У Комітета економіки Гомельського облвиконкама новий керівник. Ігор Аслюк – випускник Інституту керування і Академії керування при президенті Республіки Білорусь. Займав посади начальника відділу економіки і намісника старшині Октябрьського райвиконкама. У 2013 році назначений намісником старшині, у 2016 – першим намісником старшині Жлобінського райвиконкама. До теперішнього назначення узначальвав Чачерський райвиконкам.